Що? Нещастя Господнє. Кажи, мамка прийшла і що дає тобі? Пігулку, да? Вчора давала ввечері, сьогодні зрання. А чому? Давай, розповідай, розповідай всім, розповідай. Може, там дівчатка якесь є гарненьке. Невести, да? Розповідай. Кажи, що? Я, скажи, їм туалетну бумагу з ведра, так? Що ще ти робиш? П'ю воду з унітазу, да? А потім що? Нещастя ти моє нещастенька. Що потім происходить? А потім, скажи, я сідаю за штурвал, і в мене зльотна полоса. Да? Давай. После таблетки смаколик хоть. На. Скажи, мамка, ну ты же вот совсем. Давай, жуй.